Вітаю, мене звати Валерія Єгошина. Ви дивитесь програму «Схеми». Нас часто запитують, які наслідки наших журналістських розслідувань. Чи несуть відповідальність герої наших матеріалів? І як на викриття реагує офіційна влада? Сьогодні ми розкажемо про це на прикладі одного розслідування схем – про народного депутата з провладної фракції «Слуга народу». Чи дивилися ви розслідування з приводу вашого заступника Андрія Холодова? Хто ж його не дивився? Я не додивився до кінця, але я кажу, що лобіювання тютюнового бізнесу не виявилось. А я б намек поняв. Про пана Холодова. Про пана Холодова. Це, напевно, щодо тютюну, правку по тютюну, так. Нам вже деякі депутати задавали питання, там, ну, мені. Приходьте, покажіть мені. Менше місяця тому ми розповіли, що «Слуга народу» Андрій Холодов під виглядом боротьби з тютюновими монополістами, схоже, відстоював не стільки державні, скільки власні приватні інтереси. Як ми дійшли такого висновку? Пройшовши у парламент по списку партії Володимира Зеленського, Холодов отримав посаду заступника голови комітету з питань фінансів та податків. І які ж законодавчі нововведення він ледь не першою справою провів через свій комітет? Пролобіював зміну формули розподілу прибутків між різними учасниками ланцюжка з торгівлі цигарками. Найбільший профіт дістається роздрібним мережам. Росте й маржа оптовиків. А ось виробники цигарок зароблятимуть менше. Монобільшість цю правку ухвалила, тепер ввести в дію її має президент своїм підписом. Водночас нам вдалося знайти документальні підтвердження зв'язку родини самого Андрія Холодова з тютюновим бізнесом, від якого він сам усіляко відхрещувався. Ми розплутали клубок підставних осіб та неіснуючих адрес. Віртуальний офіс, я бачу, тут зареєстровані сотні компаній. Я почтовий ящик. Влаштувались в один з київських кіосків, де торгують цигарками. Товариство «Вітко». Або простежили за рухом коштів, які українці платять в них за тютюнові вироби. І опинилися на Кіпрі, біля маєтку самого Холодова. Тут, у стінах цього будинку в Лімасолі, за 2000 кілометрів від київських урядових кварталів, і бере початок засекречений український бізнес його родини. Більше того, тут ми тоді зустріли і самого парламентаря. В ті дні він, до слова, за графіком мав працювати зі своїми українськими виборцями. Таким чином, фактично вперше було встановлено лобіювання депутатом цього скликання Верховної Ради законодавчих змін, які вигідні його власному родинному бізнесу. Під час підготовки розслідування ми намагались отримати коментарі самого Холодова стосовно наших документальних знахідок. Адже до цього він публічно спростовував, що коли-небудь мав стосунок до бізнесу з торгівлі тютюновими виробами. Та від інтерв'ю він тричі відмовився. А коли ми спробували отримати його коментар перед засіданням комітету, спершу він робив вигляд, що не розуміє, про що мова. Ця правка, ну, а чим ще раз? Ви не знаєте, про що це? Ну, правок, знаєте, скільки? Як може бути 10-20. Я не пам'ятаю детально, що я говорив. А згодом поскаржився організаторам засідання, що до нього в стінах парламентського комітету підпустили журналістів. Журналісти не можуть. Після виходу нашого розслідування Андрій Холодов відреагував на нього одним з перших. У себе на сторінці в Фейсбук. З приводу сенсаційного розслідування схем. Без попкорну прямо не подивишся. Таке вже назнімали. Навіть не знаю, як коментувати. Як новий фантастичний фільм, чи все-таки за журналістськими стандартами. Ніяких зв'язків з тютюновим бізнесом я не маю. А тому про який конфлікт інтересів може йти мова? Холодов дотримується обраної раніше лінії поведінки. Згадана правка до законопроекту – необхідна умова для демонополізації тютюнового ринку. Правда, нині він більше не стверджує, що бізнесу в цій сфері ніколи не мав. Тепер визнає – було таке, але продав. Я виклав у Фейсбуці, що
в 2018 році ця компанія, вона вже не наша. Які можуть бути питання? Але вона пов'язана з вашим оточенням, з вашою сім'єю, з людьми, які працюють. Ви маєте факти? Приходьте, покажіть мені. Ті факти, які я бачив у розслідуванні, вони дуже смішні. Номінальні власники – нехитрий спосіб заховати справжнього бенефіціара бізнесу. Переписавши торік кіпрську фірму на юриста, який веде справи ще сотні інших різних компаній з усього світу, подружжя Холодових залишали місце реєстрації компанії в своєму родинному маєтку в Лімасолі, де ми їх і зустріли. При цьому назвати, кому саме він продав бізнес з утримання сигаретних кіосків, Холодов не хоче. Чи не тому, що це не продаж, а оформлення на підставних осіб? Андрій Іванович, це коротке питання. Просто назвіть ім'я покупця бізнесу і все. Я вам сказав, що я з вами спілкуватися не буду. Андрію, добрий день. Радіо «Свобода», кілька питань. Як ви ставитесь? Скажіть, будь ласка, я з вами не спілкуюсь. Можете назвати покупця свого бізнесу? Ви говорите, що ви його продали. Ви можете назвати, хто купив? Я вам відповів. Це Георгос Лантас, це юрист Георгос Лантас. Я вам відповів, будь ласка. Ну, скажіть, будь ласка, ви ж говорите про відкритість. Залиште мене, будь ласка. Наголошуєте. І справді, знадобилось ціле журналістське розслідування, щоб встановити, як родина депутата Холодова через низку довірених людей і досі має стосунок до повного циклу дистрибуції цигарок. Від гуртової закупівлі у виробників через фірму City Trading Company до розповсюдження цих партій у кіоски, власником яких є Київ Маркет Солюшн, і роздрібного продажу у цих кіосках через дві фірми – Віктрум та Інтертабако. А як на це викриття відреагували у президентській фракції? Перед публікацією розслідування її голова Давид Арахамія відповів нам так. Якщо таке питання є, давайте сигнал, будемо порушувати це питання на зібранні фракції. Чи вважається сигналом повідомлення у ЗМІ? Звичайно. Він пообіцяв озвучити можливі наслідки для однопартійця одразу після перегляду сюжету. Наступного дня після його виходу знімальна група «Радіо Свобода» прямує в кулуарах до Арахамії. Ви дивилися розслідування схем по Холодову? По кого? Холодову. Ні, ще немає. Будете дивитися це розслідування? Буду, звичайно. Я завжди «Радіо Свобода» – це моя улюблена. Я просто хотілася почути вашу думку потім. Поки немає думки, давайте, коли я подивлюсь, тоді наступний тиждень я точно подивлюсь. Це ж питання журналісти адресують іншому керівнику фракції. Ви вчора дивилися розслідування наших колег зі схем? Про Холодова? Я бачив, що воно вийшло, воно дуже велике, і його треба сісти вдумчиво подивитись. Вивчимо його, дослідимо. Можливо, там взагалі треба по-іншому реагувати. Нас вже деякі депутати задавали питання, там, мені. А поки «Слуги народу» взяли тайм-аут для перегляду, ми повернулись до редакції перевіряти пошту. Бо найбільше ми все-таки чекали на відповідь від Державної фіскальної служби. Пам'ятаєте, коли ми командою «Схем» проводили контрольну закупку сигарет у столичних кіосках, записаних на фірму, яка бере початок у маєтку Холодових на Кіпрі? Це дозволило нам виявити, які компанії торгують у кіосках, а пізніше і встановити зв'язок із впливовим нардепом. Картку можна? А карткою можна розрахуватися? Ні. А карточкою можна розрахуватися? А ось економічні зараз що? А вас карткою не можна? Ні. Зрештою, з півтора десятки чеків ми таки змогли зібрати. Тоді аналіз схем показав – чеки недійсні. Під час онлайн-перевірки вони не відобразились на сайті фіскальної служби, що означає, вони не внесені в базу податківців, на відміну від інших чеків, які ми змогли зібрати у різних магазинах та ресторанах для порівняння. Фото зібраних чеків ми відправили до Державної фіскальної служби на аналіз і запитали, чи це підробка, чи наша знахідка є доказом факту недоплати податків, що наносить збитки державному бюджету? Та минуло кілька тижнів після виходу розслідування, а податківці все не поспішали надати нам відповідь. Останнього запросу ми не знайшли. Я вам об'ясняю, ми отримали цей запрос офіційно, коли ми його отримали, і ми відправили в роботу. У мене навіть такий прогноз на тиждень. Я буду намагатися.
щодо нашого запиту у податкову. Він ще не підписаний, на жаль. Ми ж тим часом мали можливість спостерігати, як зібрані нами в сигаретних кіосках чеки в буквальному сенсі почали втрачати свій первісний вигляд. На відміну від чеків з ресторанів та магазинів, які досі мають насичений колір та чіткі цифри, чеки з МАФів тепер виглядають ось так. Що це означає? Ми показали всі ці чеки співробітнику однієї з фірм, у якої торговці у столичних кіосках офіційно закуповують реєстратори розрахункових операцій, або простіше – касові апарати. Почали із верифікованих чеків із магазинів та ресторанів. Нормальний чек. Ну, це точно нормальний. Так, хороший. Також більш-менш немає ніяких зауважень. Ну, ці чеки виглядають адекватно, на них присутні всі реквізити, які повинні бути. На всіх цих чеках є все, що ж треба. Після спеціаліст роздивляється вже сигаретні чеки. В даному випадку видно, що ці чеки друкуються на сировині низької якості. Але запевняю, що втрата кольору не головне. Це чек надрукований на звичайному принтері, тобто називається звичайний чековий принтер. Тобто він друкує на такій самій стрічці, але він не фіксує обороти, не фіксує податки, не передає все податково, а просто це просто текст, набраний текст. Якого реквізиту не вистачає, це реквізиту логотипу виробника РРО, який друкує ці чеки. Тобто, якщо ми візьмемо будь-який чек, то зазвичай або нижнім рядком, або в правому нижньому куті у нас є логотип виробника. Тут Респос, Екселіо, Датекс Україна, ДУ, буквочки, Атлас. На кожному з цих чеків є логотип виробника. На всіх цих чеках логотипу виробника немає. Тобто це підробка під фіскальний чек. Але про підробку свідчить не тільки відсутність окремих реквізитів, звертає увагу фахівець. І друге, підробники зробили певну помилку, тут немає акцизного податку в даному чеку. 5%? Так, 5%. Зазвичай яким чином роблять? Ставлять звичайний принтер, не фіскальний реєстратор, і друкують такі чеки. А потім, скільки їм захотілося, ввечері надрукували, повторили на касовому апараті. Зрештою, і самі податківці, хоч і неохоче, але констатували, надіслані нами чеки не можна вважати фіскальними, оскільки на них немає логотипу виробника. Недійсність зібраних нами під час розслідування чеків може вказувати на те, що роздрібні компанії, які торгують цигарками у кіосках «Віктром» та «Інтертабако», не хочуть показувати фіскалам справжній обсяг продажів, а отже, не платити з них податки. І справді, з податкової звітності цих двох компаній, пов'язаних з родиною депутата Холодова, ми бачимо, що вони начебто більшість цигарок не продають, а залишають на складі. Судячи з офіційного розкладу перевірок Державної фіскальної служби, цього літа вони вже інспектували ці компанії. Які були результати перевірки? І чи вживатимуть якихось заходів з приводу чеків з ознаками підробки, які ми їм надіслали? І поки фіскали думають, що нам відповісти, скандальна правка номер 8 до вже проголосованого Верховною Радою, але ще не підписаного президентом закону, продовжила жити своїм життям. Та сама правка, яка прийшла через Комітет з питань фінансів, податкової та митної політики, і яку публічно лобіював, а потім підтримав голосуванням заступник голови комітету Андрій Холодов. Та сама правка, яка, вочевидь, є вигідною пов'язаним із ним роздрібним фірмам. Відтоді у високих кабінетах розпочалася серія зустрічей, на яких виробники сигарет та представники влади досі намагаються дійти згоди. Як побороти монополію одного гуртового постачальника «Тедіс», але при цьому не нанести шкоди виробникам? Тому, за інформацією СХЕМ, президент Зеленський не поспішає підписувати законопроект зі скандальною правкою. Це світлина опублікована на офіційному сайті глави держави на початку листопада. Володимир Зеленський зустрівся з найбільшими виробниками сигарет. Серед учасників і Андрій Холодов. Щоправда, його прізвище у повідомленні на сайті президента чомусь не згадують.
Заступник голови податкового комітету, за нашою інформацією, постійний учасник подібних зустрічей і відіграє на них значну роль. Ви щойно почули голос Андрія Холодова. Під час зустрічі, організованої Мінекономрозвитку з виробниками, він критикує вже запропонований варіант меморандуму – документу між виробниками сигарет та урядовцями про наміри дійти згоди і встановити комфортні для всіх та вигідні для держави правила на ринку. Пункт 4.4. Пропозиція про перегляд методології адміністрування 5% податку з розрядних продаж, а не пропозиції по надходженню компромісу по питанню правки 8 законопроекту 1049, прийнятий Верховною Радою. Тому з огляду пропонується змінити можливий цей проєкт меморандуму, враховуючи висловлені вище зауваження. Як підтверджують учасники цієї зустрічі, Андрій Холодов мав зауваження до запропонованих нововведень, які мали б слугувати на користь держави. Зокрема, спроби вивести з тіні частину коштів, які недоотримує бюджет, шляхом зміни системи сплати обов'язкового 5% акцизу. Податку, який фірми, що торгують в МАФах, подекуди залишають собі. В тому числі ті, які оперують в кіосках, пов'язаних із самим Холодовим. Частина з цих ініціатив з меморандуму вже лягає в основу законопроєктів. Зараз є досить велике надходження до державного бюджету і до місцевих бюджетів. У розмірі плюс-мінус десь, якщо брати акцизний податок у 5% та ПДВ, то близько 3 мільярдів гривень. Даними законопроектами передбачено, що 5% акцизний податок буде сплачуватися саме оптовими фірмами, які займаються тютюновими виробами, тобто вони, які продаються. Що робить народний депутат, родина якого пов'язана з тютюновим бізнесом, на нарадах, де визначаються правила функціонування всього ринку. Своє пояснення цьому наводить голова податкового комітету Гетьманцев, заступником якого є Холодов. Вам відомо більше, ніж мені, але якщо він ходить на ці зустрічі, то він є членом комітету, до предметів відання якого належать ці питання. Він відповідає за певні напрямки, в тому числі і за цей. Він не ставить мене до відома щодо кожної своєї зустрічі, але не повинен ставити. За нагоди запитуємо у Гетьманцева, чи дивився він розслідування про свого однопартійця-заступника. Хто ж його не дивився? Як можете прокоментувати? У кожного з нас в минулому житті був якийсь бізнес. Ми чимось займалися. Головне, щоб ті практики, ті бізнеси, які колись у нас були, жодним чином не впливали на прийняття рішень, які ми приймаємо в комітеті. Чи правильно я розумію, що Холодов вже надавав якісь пояснення, наприклад, вам, з приводу цього розслідування і запевнив, що... У нас була особиста розмова, він казав, що це не так, що він відношення не мав. Що він не має і не мав? Ні, ну, щодо мав, це інше питання, я не готовий зараз його коментувати. Після двотижневої паузи від сесійної роботи народні депутати знову під куполом. Скориставшись можливістю, цікавимось у соратників Холодова. Загалом, чи має право народний обранець у Раді лобіювати власні інтереси? Коли депутат стає депутатом, да, він виходить з усіх корпоративних прав. Але якщо мова йде про лобіювання конкретної сфери, конкретної галузі або навіть конкретного підприємства, і наприклад, є зв'язок депутата в попередньому з цим підприємством, я вважаю, це є той тіньовий лобізм, нецивілізований лобізм, який однозначно не може бути підтриманий. Я так розумію, депутат взагалі не повинен мати бізнес. Якщо він номінально вийшов з бізнесу, як це? Але при цьому оформив його на підставних осіб. Моє там бачення, що бачення депутат по закону не має права володіти і управляти бізнесом. Я вийшов зі свого бізнесу і ніяк не впливає на нього. Проте не зі всіма обранцями вдалося поговорити про теорію. Дехто зі слуг одразу здогадався, про кого мова. Це нормально, коли депутат займається законотворчою діяльністю у тій сфері, в якого в нього самого є бізнес?
А, я намек понят. Я вважаю, що напевно, що ні. Хоча, якщо він добре розбирається саме в цій справі, то це непогано. А якщо він лобіює свої інтереси у цій справі? Ну, безумовно, це погано. Але, можливо, він не лобіює свої інтереси, а, можливо, він просто робить правильно, так, як воно повинно бути. Я так розумію, що про кого конкретно ви? Про пана Холодова. Про пана Холодова. Він в мене в комітеті. Я вважаю, що пан Холодов, по-перше, не він є автором тої правки, а по-друге, він бореться з монополістом. Я вважаю, що це добра історія. В нас існують такі великі монополії, які просто ніхто не замічає, то правка пана Холодова якраз і руйнує цю монополію. А чого ви кажете, що це правка пана Холодова, якщо він... Пана Холодова, ну так ж кажуть в пресі. Це, напевно, щодо тютюну, правку по тютюну, так. Ну, я не знаю, чи це нормально, я не можу це коментувати з точки зору там, моральної якоїсь складової, чи це нормально, так? Це особиста справа депутата. Мені здається, що депутат не має права займатися по закону ніякою діяльністю, крім наукової, викладацької і творчої. Тому, якщо мова йде про встановлені факти зайняття депутатом бізнесу, то це, мені здається, що це повинно повідомлятися до правоохоронних органів. Чи подивилися керівники фракції «Слуга народу» наше розслідування, яке обіцяли? Знову йдемо до Давида Арахамії. Пане Давид, а прокоментуйте, будь ласка, розслідування щодо пана Холодова. Ви ж дивилися? Я ще не додивився, я чесно вам скажу. Ну, так, в мене було багато часу, я зупинився, знаєте де? На моменті, де було з машини, з Вольво, здається, да? Пан Холодов виходив з машини. От там пауза, і так от на домашньому лептопі так і відповів. Розумієте суть розслідування? Не дуже, ви мені тоді пояснювали, я просто хочу подивитись, як воно. Встигли вже подивитися розслідування щодо Холодова? А, ні, ще. У фракції обговорювалися питання з приводу цього розслідування? На засіданні фракції не обговорювалися. Чи надавав пан Холодов якісь пояснення? Ну, приватно давав, я думаю. Ну, там, наскільки я бачу, що він, в принципі, до нас підходив, до мене підходив і казав, що є таке розслідування, що воно там не все відповідає дійсності, але якусь конкретику він не казав. А ви і не запитували? Я не запитував. Ці питання ми поставили і голові Верховної Ради, донедавна лідеру партії «Слуга народу». Якщо це буде доведено, то це дійсно буде проблемою і для нього, і для Ради. Якщо ні, ну я впевнений, що ну він дуже впевнено відповідає на те, що це не є правдою. Якщо це буде доведено, ви маєте на увазі правоохоронними органами, чи все ж таки можемо зраховувати на якусь внутрішньопартійну перевірку? Я, на жаль, ну зараз про внутрішню партійну не зможу відповісти. Не спілкувався з Арахамією з цього приводу щодо внутрішнього фракційного, навіть це не партійна, а фракційна. А щодо правоохоронних органів, якщо є такий фактаж, я впевнений, що вони будуть теж реагувати. Якщо є конфлікт інтересів, треба про нього заявляти. Ну а ми не полишили спроби все ж почути конкретику від керівника фракції Давида Арахамії. Я не додивився до кінця, але я кажу, що лобіювання тютюнового бізнесу не виявилось. А я його заходив в зал і питав, він спростовує те, що він каже, я ніколи не мав і не маю. І каже, що в цьому, я кажу, ну ти сам фільм дивився, я не додивився. І він каже, що в фільмі фігурують фейкові документи. Якісь там папери, де щось написано, яких паперів не існує взагалі. Я після того, як ми поговорили, поставив таке неформальне застереження в голові комітету, щоб мені інформували, якщо будуть якісь рухи в тютюнових цих справах. Виходить, ніхто зі «Слуг народу» не наважився сам порушити питання щодо відповідальності свого соратника, якого журналісти викрили у лобіюванні не державних, а родинних інтересів. Більшість опитаних нами депутатів лише радять з'ясовувати це все у контролюючих органів. Окремо після ефіру ми звернулись в Нацагентство з питань запобігання корупції. Тут є цілий департамент, який має моніторити представників влади на предмет конфлікту інтересів. Так і запитали, чи не перебуває депутат у конфлікті інтересів, коли лобіює законодавство, що покращує фінансові умови для того бізнесу, до якого він та його родина мають стосунок. На відповідь все ще чекаємо. А ось в Національному антикорупційному бюро теж подивились наше розслідування.
і вже перейшли до дій. 4 грудня детективи НАБУ відкрили офіційне провадження і розпочали розслідування наведених у матеріалі схем фактів, попередньо кваліфікувавши ймовірне кримінальне правопорушення Андрія Холодова як закінчений замах на злочин у вигляді зловживання владою або службовим становищем. Це перша кримінальна справа офіційно розпочата щодо представника політичної сили Володимира Зеленського на основі журналістського розслідування. І ми будемо ретельно стежити за її перебігом. А ось тест на зрілу політичну реакцію його однопартійці навряд чи склали успішно. Керівництву фракції було легше повірити просто на слово своєму соратнику, аніж зважити на розслідування журналістів із наведеними доказами та документами. На цьому все. З вами була Валерія Єгошина. Нові розслідування схем в ефірі вже за тиждень.